Голлівуд лихоманить від зізнань. Цього разу дісталося на горіхи дворазовому володареві Оскара, зірці серіалу «Картковий будинок» Кевіну Спейсі. Актор втрапив у секс-скандал і не отримує нагороди телевізійної премії «Еммі». Про це американські телекритики повідомили через Твіттер. Одночасно замовник карткового будинку відеосервіс Netflix неочікувано заявив, нині знімають останній сезон серіалу. Всі ці заяви з'явилися після звинувачень у бік Кевіна Спейсі в сексуальних зазіханнях. На додачу, Спейсі зізнався, що він гей. Актора в претензіях звинуватив молодший колега Ентоні Реб, який зіграв у серіалі «Зоряний шлях Discovery». В інтерв'ю одному із видань він заявив, коли йому було лише 14, Спейсі схиляв його до сексу після вечірки в своєму будинкові. Тоді хлопцеві вдалося вирватися і втекти, одначе, за словами Репа, він тоді сильно злякався. А зізнатись у пережитому наважився після низки розповідей акторок про постійні сексуальні зазіхання з боку колег-чоловіків. Сам Спейсі відреагував у Твіттері, написав, що не пам'ятає інциденту, можливо, тому що був п'яним, одначе попросив вибачення в молодого актора за свою поведінку і додав, скандал дав йому привід публічно зізнатись у власній нетрадиційній орієнтації.